Вітаю, друзі! Я Віталій Портнев. Російські окупанти, хай греться, залишили український острів Змійний, відомий своїм героїчним опіром у перші дні війни, яку Росія почала проти України у лютому цього року. І не менш тепер змінить відомий атаками українських збройних сил, які примусили росіян залишити зміни. У Російському міністерстві оборони це звичайно видають за прояв доброї волі. Мовляв, тепер українці не зможуть нічого сказати щодо експорту українського збіжжя і самі будуть нести відповідальність за ту кризу голоду, яку створює Російська Федерація, щоб саме за допомогою цієї кризи мінімізувати наслідки. Санкції проти Росії створити нові проблеми у країнах третього світу, ініціювати величезну міграційну кризу у Європі і таким чином примусити захід домовлятися з собою. Однак, ми прекрасно розуміємо, що росіяни пішли зі зміїно саме тому, що не могли. Утримувати цей ті острів. Саме тому, що їм не вдалося захопити території на материку поруч із Зміїним. Саме тому, що зараз немає реальних умов для спроб захопити Одесу та інші чорноморські порти, які не знаходяться під контролем російських Збройних сил. А наміри цього, як ми знаємо, є. Завжди були. Російські військові навіть не приховували тих цілей, які висувалися президентом Володимиром Путіним вже після того, як стало відомо, що Бліцкріг в Україні зазнав поразки. Тоді підкреслювалося, що першою метою російських збройних сил на нашій землі це окупація. Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України і з подальшим їхнім включенням до складу Російської Федерації. а далі окупація Миколаївської і Одеської областей України із виходом на кордони з самовиголошеним Придністров'ям, яке знаходиться під фактичним контролем Москви ще з 90-х років минулого сторіччя. І як відомо, тут виникають можливості і для атаки на саму Республіку Молдова, частина території якої окупується Росією вже кілька десятиріч. Так що плани амбітні, навіть якщо ми говоримо тільки про схід і південь України. Ми бачимо, що поки що росіянам не вдається виконати ці плани. Тяжкі бої продовжуються на території Луганської області. І навіть зараз, наприкінці червня, ми не можемо констатувати, що вся територія Луганщини є захоплена російськими військами. А вона потрібна Путіну для того, щоб провести там фейковий референдум про приєднання Луганської області України до Російської Федерації, а далі ж залишається Донеччина, якщо е, Луганщину росіяни такий довгий час намагалися завоювати, скільки часу їм буде потрібно для того, щоб вся Донецька область виявилася під контролем російських збройних сил? Це навіть якщо уявити, що не буде українських контратак. Так що фактично ми вже говоримо про затяжний конфлікт, в якому росіянам не вдається досягти цілей. Декларованих Володимиром Путіним принаймні на цьому етапі. І щоб сам Путін та його челядь не говорили про те, що цілі цієї так званої спеціальної воєнної операції все одно будуть досягатися, їм доведеться змінювати самі цілі. На недавньому саміті в Ашгабаті турецький. Те російський президент вже говорив про те, що цілями його так званої спеціальної воєнної операції є окупація території Луганщини і Донеччини, і так звані гарантії безпеки для Росії. Ми розуміємо, що і це облудні цілі. Донецька і Луганська область, як і Крим, це невід'ємна частина України, а не Росії. Щоб там не думали собі. Російські окупанти. А гарантій безпеки Росії ніяких не потрібно. Це ядерна держава. Це вона має давати гарантії іншим, а не хтось має давати гарантії і самій. Разом із цим потрібно усвідомлювати, що невідомо чи вистачає у Росії економічного і військового ресурсу для такого довгого конфлікту. Якщо росіянам доводиться залишати зміни, це означає не просто те, що вони не можуть пручатися атакам українських збройних сил. Це означає ще й безперспективність їхнього перебування. На цьому українському острові те, що доводиться знову і знову, ну скажімо, делікатно коригувати ці амбітні плани, які були у Володимира Путіна у лютому, коли він сподівався на захоплення всієї території нашої країни. Ну і таким чином можна говорити про те, що українські збройні сили на зміни показали, що ворога. Можна перемагати, що ворога можна виганяти, що ворога можна знищувати. І ми всі сподіваємося на те, що таке знищення ворога буде відбуватися і на інших українських територіях, які зараз захоплені росіянами, на Херсонщині, у Запоріжжі, на Донеччині, у Лиганщині, у Криму, всюди. Ми будемо спостерігати ситуації, пов'язані із загибелю величезної кількості окупантів, із знищенням величезної кількості російської воєнної техніки, із виходом українських збройних сил на державні кордони України, із покаранням найманців і колаборантів. Все це буде торжеством справедливості. Ну а для того, щоб це відбувалося, звичайно ж, Україна має якнайшвидше отримувати новітню західну зброю, яка дозволить бити по ворогу з вели. Великої відстані не ризикуючи особистим складом самої української армії? Про цю зброю зараз якраз і говорять. Говорять на саміті Групи Семи, говорять на саміті НАТО, який відбувся цими днями, і там, і там Україна, військова допомога нашій країні, протидія Росії, економічний, соціальний, політичний крах агресивної держави були головними темами. Вже весь світ розуміє, що саме Росія є загрозою безпеки для цивілізованого світу, що саме її послаблення, а в ідеалі повний і остаточний крах цієї агресивної маргінальної псевдодержави є е, до великої міри порятунком для всіх тих, хто сподівається прохидатися у своїх ліжках під час. Мирного нормального життя не під час війни так ключ до мирного життя у перемозі над Росією і її знищенні як агресивної держави, переформатування Російської держави, якщо вона взагалі здатна переформатуватися. Однак для цього потрібно допомагати українській армії. Для цього потрібно, щоб українські військові мали можливість мати все більше і більше перемоги над ворогом, і те, що відбулося на Зміїному, воно. Створю оптимізм з приводу подальших можливих дій українських військових і їх друзів у всьому світі. Хай щастить. Дякую. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Приєднуйтесь до соціальних мереж, до мого каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Ну і користуйтесь також функцією спонсорства у самому YouTube. Мирова!